У сучасній війні технологій земляні рови й окопи досі є життєво важливими. За словами президента Зеленського, Україна розбудовує 2000 кілометрів фортифікацій у 3 смуги. На Сумщині протяжність кордону з Росією 560 кілометрів. З лютого 2024 року тут активно будують кілька ліній оборонних споруд. Нині в обласній військовій адміністрації кажуть, що несподіваний наступ на цьому напрямку з Росії неможливий. Місця ведення вогню, звідси військовослужбовець може вести вогонь, наблюдати, бачити лінію оборони, яка є там надалі. Попереду розположено укриття для техніки з бліндажом для екіпажу. Це одна з тилових ліній оборони на Сумщині. Тут працюють цивільні будівельні компанії-підрядники. Вадим Надиров представляє одного із замовників цих робіт. На замовлення військових Центральний проєктний інститут Міністерства оборони розробив типові креслення тих всіх споруд і тих всіх опорних пунктів, а безпосередньо військовими ці пункти були розміщені на місцевості так, щоб можна було отримати кругову, повністю закриту оборону, в нашому випадку, міста. Лінія оборони – це мережа різних споруд, поєднаних між собою траншеями. Використовується земля, дерево, бетон. За словами Вадима Надирова, найскладніше було привести виробництво бетонних бункерів у відповідність до військових вимог, адже українські заводи не мали такого досвіду. Споруди проходили вибухове випробування середнім боєзапасом, який зараз використовує ворог. Не самим потужним, але і не найменшим. Тобто і не міною, і не 120-мм артилерійським снарядом. Значно більше. Так. Захисні споруди встановлювали, коли земля ще не прогрілася, тож на холодному бетоні з'явився конденсат. Представник структури замовника запевняє, що це не впливає на стійкість споруд. І додає, що вони не затоплюватимуться. Проведені дослідження ґрунтів, дослідження геологічні. Саме в ці, там, де вони розташовані, їх води в них не буде. А коли випадає дощ і в траншеї падає вода, там є зроблений жолоб, захищений, закладений щебенем, і є випаровувальні колодці, де сходить вода, уходить в землю і випаровується. Деякі роботи тут ведуться навіть уночі, але з маскуванням, аби не видати позиції. До будівництва залучили 26 компаній-підрядників з різних регіонів. Зокрема, і компанію Сергія з Харківщини, який раніше будував дороги. З Харкова поприїжджали, і з Дніпропетровська поприїжджали, і з Києва приїхали. Тут людей сюди багато пригнали, і люди роблять. Дзвонимо, підвозять нам матеріал, одні в'яжуть, одні там копають, другі ще щось роблять. Людей, які працюють на будівництві фортифікацій, не викликають до ТЦК. Також в обласній адміністрації кажуть, що їм забезпечили гідну зарплату. Зарплата нас устраює усіх, можна сказати. Тож, якби когось не устраювало, ніхто б тут не робив, одним словом. А так устраює усіх. За словами очільника Сумської ОВА Володимира Артюха, людей, грошей і матеріалів нині не бракує. Обмаль лише часу. Роботи на цій ділянці треба завершити за кілька тижнів. На питання, чому фортифікації не будувалися раніше, чиновник відповідає: лінії оборони у безпосередній близькості до ворога почали споруджувати торік. І ці роботи завершені. Нині ж акцент на тилових. Взагалі фортифікаційними спорудами в Сумській області займається вже декілька років. Особливо це було інтенсивно з 23-й рік, де був і частково державний бюджет, обласний бюджет і бюджет місцевих органів влади. Зараз, після прийняття рішення Верховним Головнокомандуючим Президентом України Володимиром Зеленським, виділен досить потужний фінансовий бюджет з держави. І от на цьому зводному опорному пункті це ці кошти, фінансовий ресурс, який виділений з бюджету країни.
А це Чернігівщина неподалік білоруського кордону. Через ці землі у лютому 2022 року російські війська йшли на Київ. Складаються тетраедри, так звані зуби дракона. Вони скріплені металевим тросом для того, щоб вони не розтягувалися або при протитанкові загородження, саме проти бронетехніки, щоб вона не прийшла. Також тут укріплюється дротом колючим і протипіхотна така є газа, така колючий дріт, який саме протипіхотний. Територія поблизу цих споруд мінується. За ними вириваються протитанкові рови. Загородження затримують бронетехніку супротивника і дають можливість її знищити. На будівництво цих споруд знадобилося кілька місяців – від осені 2023 року. Були складнощі в самій місцевості, рельєф та вода, яка була присутня. Ми заходили взимку. Ну, не взимку, перед зимою ми заходили, а, як ми розуміємо, це ж коливання температур, мінусові температури – це люди, техніка, вони, техніка хоч і залізна, але в дуже велику мінусову температуру техніка просто, ну, стає, вона не заводиться. Людям холодно, люди не можуть працювати, люди постійно якісь точки обігріву. Обігрілися, пішли далі. Також це погодні умови, це дощ, не забуваємо, що теж він присутній. Кадри з будівництва фортифікації на Сумщині і Чернігівщині ми показуємо ветерану російсько-української війни Євгену Дикому. Ну, виглядає дуже непогано. Водночас колишній військовий звертає увагу на мокрі підземні споруди. За його словами, це недотримання будівельних норм, яке сталося через поспіх. Як ви думаєте, комфортно жити в бункері, в якому на вас постійно капає? От, ну, жити в холодному і мокрому, це взагалі як бійцям. Але життя воно врятує, це все-таки ключове. Тобто життя воно врятує, але а от здоров'я – ні. Також Євген Дикий звертає увагу, те, що ми побачили, це третя найбільш тилова лінія оборони, де працюють цивільні підрядники і фахові інженери, тож будівництво тут якісне. Це та лінія, яка, дай Боже, що ворог до неї так і не дійде, але якщо дійде, то те, що я побачив, це дійсно повний аналог лінії Суровікіна, це дійсно капітальні споруди. А так виглядає друга, основна лінія оборони. Ці фото з Авдіївського напрямку оприлюднив офіцер управління зв'язків з громадськістю ЗСУ Дмитро Лиховій. Тут є протитанкові рови, зуби дракона, металеві бронекапсули. Але основний матеріал – дерево, а не бетон. Будувати другу лінію більш небезпечно. Тому тут працювали не цивільні будівельники, а інженерні війська. Інженерних військ ЗСУ, в них незрівнянно менше і техніки, і інженерів, і взагалі персоналу, аніж у цивільних будівельних компаній. Ми 30 років скорочували нашу армію, і якраз першими під скорочення завжди йшли саме інженерні частини, тому що їхні екскаватори, бульдозери та інша техніка, вона прекрасно розпродавалася як так зване надлишкове армійське майно. От тому саме це в першу чергу різали і виставляли на продаж. В результаті тепер оцього надлишкового майна якраз гостро не вистачає. Водночас на нулі за фортифікації відповідають звичайні піхотні бригади. Часто у них бракує техніки, робочих рук і часу, адже будувати під вогнем практично неможливо. Тож перша лінія оборони ЗСУ складається з траншей і бліндажів з дерев'яним перекриттям і є найбільш незахищеною. Так звана лінія Суровікіна, яку росіяни побудували на півдні України, складається з кількох рівноцінних смуг. Комплекс оборонних споруд будували не лише військові, а й цивільні підрядники у відносному тилу протягом 9 місяців. Під час контрнаступу ЗСУ змогли прорвати першу лінію оборони РФ, але не просунулися далі. Відтоді Україна взялася за оборону. На першому етапі війни було не до того, просто якось би вижити. А далі на другому етапі навпаки почалася ейфорія. Ну, нащо будувати укріплення, коли ми оце от переходимо в контрнаступ і завтра вже будемо пити каву в Ялці. Ну, плюс, можливо, все ж таки оце глибоке нерозуміння, що в 21 столітті це теж настільки аж потрібно. Я думаю, що все ж таки оцей урок саме з лінії Суровікіна, він був вирішальним. Нині в Офісі Президента запевняють, якщо ЗСУ окопуються на певних рубежах, це не означає, що Україна відмовляється від намірів відвоювати території за ними. Це певний такий є військове визначення, плацдарм для того, щоб закріпитися і переходити у більш активну фазу, так би мовити, або там якісь операції атакуючого там стратегії тощо. Тут важливо сказати про те, що
Ми не просто будуємо фортифікації, риючи певні окопи. Ми створюємо і певний резерв з певних споруд фортифікаційних, саме для того, щоб, коли ми будемо йти вперед, їх вже встановлювати готовими і рухатись далі. Як кажуть будівельники, які споруджують тилові лінії оборони, термін експлуатації цих укріплень – 10 років. Після війни їх можна буде законсервувати, а за потреби – оновити і використовувати знову.